Рецепт смачного запеченого рулета з лаваша на швидкоруч. Готується дуже просто. До фаршу додаємо одне яйце, нарізаний солодкий перчик та зелену цибульку, спеції та одну столову ложку сметани. Перемішуємо до однорідної консистенції. Далі беремо перший лист лаваша та посипаємо його натертим сиром. Накриваємо другим листом лаваша, викладаємо та розрівнюємо фарш тонким шаром. Закручуємо в рулет, перекладаємо у форму з пергаментом, змащуємо збитим жовтком з молочком та відправляємо запікатись. За 10-15 хвилин до кінця приготування дістаємо, посипаємо сиром та допікаємо. Смачного!